Zecinski hor Škorvančki s dirigentku Lidiju Pašo Perši nastupao na tradicijnim kračunskim koncertu. Paroh Mihajlo Malacko šitskim prisutnim povinčoval kračunski šveta, a potim nastupeli školjarki muzičnoj školi Karolina Papi, Kristina Ruskovski, Ema Živković, Mirko i Stefan Kološnjajovo, školjare druge klasi osnovne školi i u duetu Sara Kovač i Martina Edelinski. Mi na tim koncertu uvjazujeme šitski. I vjeronaučni grupi, i muzičnu školu, i naših recitatorov, i naših špivačov u Dome kulturi. Takže praktično organizator toho koncertu u Dom kulturi, ali učastuju šitski izoske restur. Kratku dramsku stičku Kedi počina kračun bi vedli i školjare vjeronauki. Roždestvo slavi cali švet i mi isto za jednu takvu programku se li pridružit će gotej preslavi Boha. I Isus kad prihodzi, Вон як і теді, кеди широзе, вон стука до кождого шерця. Поріхтала сум тото роздумування сама на основу святого письма, а пісню помагала мі привез Оленка Живковичова іще прийшлого року з українського язика. То написав єдин паноцець. Я роздумую мої приповідами, що бізьмі мушили тото якось їх записати, якось їх відець за який CD, або це бішіцькі, зеці шіцькі, то тих, хто єдностанно участвую у тим, що бізьмі якось їх дали шведочені єдної радості, єдного керестора. Люди на телі су пригнобені з остіма створами, з оселенням, з роботу. Барс такі концерти нам треба, щоб ми так ожили, щоб ми похопили, щоб постої і нєм тут живот кожноднєвий, хто в нас так забиває, трошки і духовне, хто в нас може поцанити і дати смисл живота. Програму шветочно закончил Мішаний хор Дома культури і Катедральної церкви Святого Отця Миколая на чолі з дирігенткою Лідією Пашою.